війну сміттєвим урнам оголосили двоє хлопців у Дніпрі. У парку Гагаріна вони трощили всі, що траплялось на їхньому шляху. Загалом за півгодини розгромили 16 смітників. На відео з камер спостереження видно, як юнаки сідали на лавки відпочити, а після йшли далі трощити. Хто вони та чим хлопцям не сподобались сміттєві баки, поки невідомо, поліція шукає вандалів. Зелені електростанції в Україні на межі виживання. З травня вони все менше і менше отримують грошей за вироблені кіловати. Та депутати хочуть і те забрати. Вигадали новий податок. Що може врятувати чисту енергетику, що остаточно її доконає? Наші журналісти розбирались. Ділянка 65 гектарів. Стрункими рядами стоять сонячні панелі. Від світанку до смеркання за справною роботою кожної слідкує Олександр. Все чи поступає повноцінні три фази на дане оборудовання. Скільки станція виробляє електроенергії, Олександр бачить завдяки спеціальній програмі. Зараз станція виробляє 2/3 від своєї номінальної потужності. 31 мегаватт на даний момент. Це порядку 10-12 тисяч домогосподарств. Богуславський район десь порядка 8-9 тисяч домогосподарств. Що яскравіше над Україною, з травня почало світити сонце, то менше заробляли зелені енергетики. Грошей за вироблені кіловати катмах, бо держава боргує. Тенденція по зменшенню сплати, вона сьогодні накопичується. Тобто за травень вже було 73%, за липень вже було 68%. І от ця тенденція, вона дуже турбує. Усього заробленого зелена генерація не отримала ще й з минулого року. Державний борг за чисті кіловати – це мільярди гривень. Розрахуватися має держоператор. Де взяти кошти, вже зметикували. Виручать з продажу зелених облігацій. Цінні папери планують випустити восени. За тим нині пильно стежать інші держави, чиї інвестори вклали гроші у зелені проєкти в Україні. Останніми роками норвезькі компанії інвестують в Україну сотні мільйонів євро. Вони мають амбітні плани продовжувати таку співпрацю. Залежить від того, якими будуть умови державної програми і як будуть випущені зелені облігації. Борги за зеленим тарифом – згуба для усієї чистої енергетики в країні. Через непевну ситуацію за останній рік нові проєкти майже зупинилися, а ті станції, що вже збудовані, ледь зводять кінці з кінцями. Зараз ми в переговорах з банками з приводу реструктуризації. Все це дуже складний процес. Складний, адже 2/3 витрат на зведення станції під Богуславом – це банківська позика. Ще 1/3 грошей вклали норвезькі підприємці. І теж чекають, коли вони відіб'ються. За проєктом окупитися станція мала за 6 років. Та бізнес-план провалився через зміни зеленого тарифу і борги на ринку. Поки що ми не розуміємо, як воно буде в довгостроковому плані. Ми розуміємо, що зараз саме на цей місяць, а подальші плани важко врахувати. Ще більше удару зеленим проєктам можуть завдати нові ініціативи народних депутатів. Ті пропонують запровадити зелений акциз. У скруті з боргами і новим податком чиста енергетика в країні може остаточно згаснути. Наталія Богиня, Інна Гуріненко, Євгеній Олінський та Андрій Сидорович. Деталі.